Вона залишила дім, майно, роботу і разом з дітьми приїхали в ту частину України, де поки що ще спокійно. Які проблеми у вимушених переселенців? Куди звертатися? Хто може допомогти? І якими законами керуватися сьогодні у передачі? Перш ніж ми перейдемо до конкретної проблеми, конкретної сім'ї, з якою зустрілася наша знімальна група, перше питання, мабуть, до вас, Ірино. Як до волонтера, вам часто доводиться допомагати таким сім'ям? От, власне, з чим звертаються, які основні проблеми? Щодня до нас прибувають люди, як і вимушені переселенці з території Криму, так і вимушені переселенці з зони проведення ОТО. Щодня по одній чи декілька сімей. В першу чергу ми вирішуємо їхні першочергові життєві потреби. Тобто житло, продукти харчування, предмети першої необхідності. Далі йде питання працевлаштування, влаштування дітей в садочки. І далі, в принципі, люди, коли заводяться колом своїх вже знайомих, друзів, вони вже не потребують такої уваги волонтерів, такої категорії, як я, не потребують, і вони вже, скажімо так, автономно існують. Чи багато таких людей вам довелося зустріти? Власне, як ви їх знаходите, чи вони вас знаходять? Ні, я зустріла практично всіх переселенців, які приїхали в Тернопільську область, які приїхали через місто Тернопіль. Тобто є категорія, яка приїжджає зразу в райони до родини. Хто приїхав через місто Тернопіль, ми тісно співпрацюємо з штабом МНС. Ми разом зустрічаємо, разом проходять вони роботу з психологом МНС, кризовий психолог. І далі першу допомогу надаю я, а далі вони вже самостійно. Оксана, чимало таких людей живе в Тернопільському районі? І також їм потрібний психологічний супровід. Адже навіть якщо людина стверджує, що психологічних проблем в неї немає, вони так чи інакше вони є, тому що багато чого залишили люди там, і треба адаптуватися до нового середовища, навіть якщо це еустрес, все одно без психологічної допомоги ніяк. Так, близько 70 осіб вже зареєструвалося в Тернопільському районі для отримання усіх видів державних соціальних виплат і допомог. З них в більшій мірі всі охоплені соціальними послугами центрів соціальних служб. Однак станом на сьогодні багато сімей повернулося, і лише 11 з них охоплені на даний момент нашою роботою. Надання першої психологічної допомоги відбувається в момент, коли ми тільки знайомимося з сім'єю і діагностуємо проблему, діагностуємо, наскільки гостро психологічний стрес в людини. А далі вже вирішують компетентні психологи, на якій стадії знаходиться людина, в якій травмі, і хто з нею повинен працювати, чи психолог, чи психотерапевт, чи можливо, вже лікарі. Власне, які саме події приводять до цієї травми? Нерозуміння тими людьми, які залишаються в Криму? От сам цей весь процес переїзду, так? Чи, можливо, процес вже адаптації тут? Тут інші люди, інша ментальність? Однозначно, стресовою ситуацією є зміна привичного способу життя. Тобто будь-що, чи це буде анексія, чи це буде вибух, чи це буде просто необхідність терміново покинути власне житло, це все буде стресом. Це все чого буде бояться ці люди, і, власне, як їм можуть допомогти, можливо, навіть і випадкові перехожі? Ну, як можна допомогти таким людям? Найперше, вислухати їхню проблему. Вислухати, порадити, куди можна звернутися, і вже тоді будуть працювати спеціалісти з ними. Зараз переселенців з Криму, мені здається, що не так вже і багато. Часто можна почути твердження, що хто хотів виїхати, він вже давно виїхав. Там була і перша хвиля, і друга хвиля, і про це ми зараз почуємо в сюжеті. Зараз вже більше людей, вони втікають з зони АТО все ж таки. Так, станом на сьогодні у Тернопільському районі лише одна сім'я є переселена із Криму. А всі інші сім'ї – це із південно-східних областей України, де проходить антитерористична операція. Вирішено соціально-побутові проблеми майже повністю цих сімей. Дуже великим поштовхом для вирішення соціально-побутових проблем було
прийняття 505-ї постанови, відповідно до якої переселенці почали отримувати компенсації. Тобто людина вже має засоби для того, щоб самостійно вирішувати проблеми. Документальні вирішення проблем з документами було також нагальною потребою тих переселенців, які приїхали в першій і другій хвилі переселення. Ну, механізм вже розроблено із державними органами влади, і послуги в даному напрямку надаються вже систематично і прогнозовано. Давайте тепер послухаємо історію сім'ї, а потім будемо вже говорити про те, чи типова ця історія, чи ні. Зустрілися ми з сім'єю Олени Ніфедіної, тобто самою Оленою, яка розказала про сім'ю. Олена Ніфедіна народилася в Криму. Останні 10 років жила в Сімферополі. У серпні разом з сім'єю переїхала в Тернопіль. Ми з марта, от, коли це все почалося, ще була надія, що воно якось розрулиться, що воно зміниться. Чекали. Чекали, збирали якісь гроші, збирали речі, готувалися, в принципі. Коли все це почалося, то так, да, то збирали таку валізку, що якщо, то вже швидко виїхати. Ну, добре, що не прийшлося по Срачнюку виїжджати, бо це важко. Потім чекали, ну, не хотілося. Не хотілося, бо дуже було то важко прийняти рішення, неможливо жити. Якщо ти не згоден з тим, що там зараз відбувається, там жити неможливо. Люди, от, може вони раніше таки були, то просто воно якось проявилося в цих подіях. Змінилися люди, змінилися продукти, ну, взагалі все змінилося. Банківська система, все це лягло. Ну, незручно, дуже незручно. Не дивилися телевізор взагалі. Бо якщо дивитися телевізор і дивитися, що насправді відбувається, то взрив мозку. Тому що телевізор, смотриш, новини. Все, чуть ли не завтра буде рай в Криму. В Сімферополі родина залишила будинок. В Тернополі вони мають квартиру. В фонді соцзахисту ми вказали цю адресу, нас по ній зареєстрували, але ну, там в паспорті там ніяких відміток не робили. З цього місяця почали виплачувати компенсацію на квартиру, тобто покриває затрати. А до цього, ну, так, от, в оформлення документів, щоб в орієнтуванні допомагали. Тобто турбуються. Виплати ми переводили так, дитячі. У нас троє діточок. З садочком проблем у нас взагалі не було. Ми прибули в серпні, дали довідку, відвели в управління освіти. Ну, в принципі, за два тижні в садочок нас оформили. Так от, з поліклінікою. В Тернополі Олена знайшла роботу за фахом. Я працюю, зараз будете сміятися, у донецькій фірмі. У них тут філія. Я працюю отак от. Получилось. Спочатку шукала роботу через центр зайнятості, то не вийшло. А потім через інтернет виклала резюме, до мене звернулися співробітники тої фірми і взяли на роботу. Фірма займається прийомом металобрухту, я економіст. В Криму я взагалі працювала на дому, бо я з дітками сиділа. У відпустці в основному забезпечував чоловік, бо там була у нас була приватна фірма, яка обслуговувала підприємство, бо він програміст, і займалися бухгалтерським обліком, от автоматизацією. Олені пощастило, вона знайшла роботу.
Всі ми чудово розуміємо, що виплати – це добре, але людина сама має дбати про своє майбутнє. Тобто роботу все одно треба шукати, її треба знайти, якось треба в подальшому облаштовуватися. І з часом всі ці люди, вони мріють, мабуть, мати і власне житло. Ті, хто визначився, що він буде жити тут. От в планах пошуку роботи спілкувалася я з людьми, і досить сильно їм шкодить оцей статус. Тимчасовий переселенець. Часто люди приїздять, вони не мають трудових книжок, тому що не звільнилися з роботи. От через те, що це тимчасово. Зараз не йдеться про тих людей, які з Криму приїхали. В основному йдеться про тих людей, які з зони АТО. От як тут бути? Як допомогти цим людям? Мабуть, Ігор. На даний момент особа, після того, як вона отримала довідку про надання статусу тимчасово переселеної особи, їй автоматично потрібно звертатися в міграційну службу, де їй і роблять відмітку про фактичне місце перебування на даний момент. На основі чого вона і може здійснити усі дії, які дозволені громадянам України. Адже вони громадяни, просто на даний момент не мають реєстрації в паспорті. Дана проблема також покладає певні перешкоди навіть з оформленням і переоформленням їхнього підприємства, і фізичного підприємства. Ну, бачите, Олена, вона була активна, вона сама шукала роботу, вона робила це через інтернет, і зрештою не вона навіть знайшла, а її знайшли, і їй запропонували. І от якась донецька фірма, от також, напевно, вони перереєстрували свій бізнес, і вони зараз є в Тернополі, вони діють в Тернополі. От ми підходимо до того, як перереєструвати бізнес. Ну, дивіться, в Донецьку і Криму там ситуація різна на даний момент. В них, якщо брати от донецьку фірму, де вона працює, напевно, це була філія просто. І вони зараз також керують законами України. Так, філія, там прозвучала своя філія. А їхня юридична особа, ну, підприємство, яке мав чоловік, як зазначила жінка, воно після того, як анексувала Крим, фактично дані були перенесені, всю базу даних до Києва, де вона здає звітність. Та в Росії ще існує свої, звичайно, реєстри, де її також повинні реєструватися тій особі, юридичну особу і то майно, під яке знаходиться. Так як зараз Крим тільки анексували, фактично пройшло дуже мало часу, дуже багато людей намагається зробити. Навіть реєстр нерухомого майна, все висить в повітрі. Вони хоч і перейняли базу, але треба автоматизовувати і узгоджувати. Там дуже великий чар, як зазначала Олена. І от на даний момент вони сплачують податки, як вона мені дала поняти, хоч вони і не зареєстровані в Криму, і ще немає в них юридичної особи там, але вони платять. Давайте переслухаємо те, що, власне, сказала Олена, а потім продовжимо обговорення. От які, власне, несподіванки чекали на тих, хто мав бізнес в Криму? В анексованому Криму на приватних підприємців чекало розчарування. Це специфічна така сфера, і клієнти напрацьовуються роками. Клієнти всі залишилися у Криму, зараз змінили законодавство повністю. Гроші на цю сферу Росією виділяються, але принципи ведення бізнесу там не такі. Тобто там гроші виділяються точково. Є определенна фірма, під яку виділяються гроші. Оця фірма з Росії, вона співробітників не набирає в Криму. Ну, тобто, залишилися всі, хто працював, вони залишились. Когось щось краще, у когось гірше. Ну, зараз така ситуація, що то не зрозуміло, що буде після 1 січня. А що може бути? Які можуть бути розвитки? Ну, зараз же перехідний період. Так. Частково діє українське законодавство. Частково організації ще не перереєструвалися. То і працюють по інерції, працюють ще з нами. Але вже навчаються у них. Попри те, що фірма не працює, чоловік, зареєстрований приватним підприємцем, повинен сплачувати податки в Криму. Питання то... реєстрація, допустимо, бізнесу була фірма, яка зареєстрована на адресу, да? Кримську, опять же, і було приватне підприємство ЧП. Воно реєструється виключно по місцю прописки. Прописки немає.
Найбільше родина боїться втратити майно у Сімферополі. Через те, що у паспорті немає штампу про реєстрацію, у Тернополі виникають незручності. Незрозуміло, ми пригнали машину. Чи потрібно її перереєструвати, як? Бо в нас немає прописки. Зараз в нас немає прописки, вона кримська. Є сподівання все-таки реалізувати майно, що залишилось, і купити вже в Україні. Там зараз по українських документах можна звернутися в Росреєстр, зареєструвати майнові права на своє ж майно і продати. Але це важко і дуже довго, бо черги і корупція. На перереєстрацію, на продажу загалом може піти з 3 до півроку, а то й більше. Документи в Криму зараз дуже повільно реєструються. Там зареєструвати дитину чи прописатися, то до місяця, до 2. Самому зареєструвати то майже неможливо, то через ріелторів. Отже, от тепер ми знаємо, які проблеми з цієї родини. Вона досі знаходиться в якомусь такому невизначеному стані. Це стан очікування. Каже Олена, перехідний період, невизначеність, от такий підвішений, такий нехороший стан. Вона згадує про корупцію в Криму, про те, що це може тягнутися дуже-дуже довгі. От нічого немає більш сталого, ніж тимчасовість, можна сказати так. І, пане Андрію, мабуть, все ж таки до вас адресую питання, тому що коли я спілкувалася з Оленою, я зрозуміла, що Олена не знає, куди звертатися. Вона каже, мене цікавлять оті всі справи з податковою. Тобто перша інстанція, куди би звернулися люди, так як вони звикли, підприємці зверталися завжди в податкову, так? Але йдеться про перереєстрацію. І я вже знаю, тому що я вже дзвонила по різних інстанціях, що щоб перереєструвати підприємство, треба звертатися не в податкову, а на київську. Куди саме? Насамперед хочу спрямувати нас в якесь законодавче русло, правда? Тому що ми повинні діяти на підставі законів України. Якщо людина хоче, чи юридична особа, по-перше, перереєструватися, їй потрібно звернутися до державного реєстратора. Тобто перелік державних реєстраторів і місця здійснення їхньої діяльності визначене Міністерством юстиції України. Це відноситься до компетенції Державної фіскальної служби. Це по-перше. По-друге, додатково, ще раз зауважу, що це не відноситься до моєї компетенції, але хочу зазначити, що, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день відповідними наказами Міністерства юстиції України визначено перелік державних реєстраторів, які реєструють підприємства з тимчасово окупованої території, тобто Автономної Республіки Крим, і з території неконтрольованої, тобто із зони проведення антитерористичної операції, тобто частини Донецької і Луганської областей. Ці накази є в вільному доступі і відповідним, скажімо, реєстраційним службам, які знаходилися у зоні АТО чи на відповідних адміністративних територіях в Автономній Республіці Крим, відповідають, що стосується Криму, значить, відповідають відповідні реєстраційні служби на сьогоднішній день у Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях. Що стосується тих людей, які хотіли би перереєструватися, скажімо, із зони проведення антитерористичної операції, там процедура трошки простіша, тому що їм не потрібно перереєструватися. Та як, скажімо, у Державній фіскальній службі юридичні і фізичні особи перебувають на обліку. І на сьогоднішній день ті територіальні органи Державної фіскальної служби, які знаходилися на окупованій території, і відповідно був наказ про вимушений простій, на сьогоднішній день ті органи, вони всі перенесені на територію, яка підконтрольна державі Україна. Тому такі юридичні і фізичні особи, вони можуть подавати звітність, відповідно, і сплачувати податки за відповідними територіальними органами Державної фіскальної служби. Тепер хочу звернути увагу. По-перше, з 27 вересня
почав діяти закон України про вільну економічну зону Крим. Відповідно до цього закону визначено особливий порядок проведення економічної діяльності. Тобто, якщо юридичні і фізичні особи, які мають, ну, відповідно, для фізичних це місце проживання, для юридичних це місце знаходження на території автономної, ну, тимчасово окупованої території, тобто Автономної Республіки Крим, значить, вони для України являються нерезидентами із відповідним оподаткуванням, так як для нерезидентів. Якщо, скажімо, юридична особа хоче здійснювати діяльність на території України, значить, така юридична особа повинна відкрити представництво резидента на території України. Пане Скажу Андрію, більше. Я не знаю, навіщо їм перереєструвати підприємство, яке не працює. Але Олена кілька разів наголошувала на тому, що вони не можуть закрити от це підприємство, яке зареєстроване як юридична особа. Вони тільки подають нульову звітність. Я зрозумів. Причому подають її в Київ. От що це? В Київ подають. Чому саме звітність в Київ? Подається в Київ, тому що вони таку звітність подають в електронному вигляді. І вся обробка звітності проходить в нас через Державну фіскальну службу України. Тобто електронний варіант напряму йде на Державну фіскальну службу України. А чому не можна анулювати підприємство, яке не працює? Ну, на рахунок анулювати чи анулювати підприємство, це знову ж до державного реєстратора, і, мабуть, не державного реєстратора, який працює на території України, а державного реєстратора, який займається відповідними аналогічними питаннями на території Росії. Зараз я до чого веду? Ні, до чого я би хотів завершити думку? Значить, я веду до того, що якщо юридична особа, скажімо, там не працює, але хоче працювати на території України, то вона могла б відкрити на території України представництво резидента і, відповідно, працювати як резидент з відповідним оподаткуванням і дотриманням всіх вимог Податкового кодексу України. Ну і всіх, звичайно, відповідних решта законів. Тобто можна перевести бізнес, чи його спочатку треба закрити, а потім відкрити, ніби вже новий? Я думаю, що тут є два варіанти. Його можна або ліквідувати, або просто, ну як, перереєструвати з території Росії на територію України, ну це якесь питання специфічне, правда? Ну, просто можна відкрити представництво нерезидента в Україні. Тобто, така юридична особа буде займатися бізнесом в Україні, і через це представництво нерезидента вона буде, відповідно, ну, сплачувати всі податки відповідно до норм Податкового кодексу України. А що радити, от враховуючи специфіку тої справи, якою займається чоловік? В даному варіанті важко щось порадити людині. Ну, я почув її думку, і я зрозумів, що вона там бізнес не закриє, бо велика корупція і так далі, дуже важко. Я людині порадив би на сьогоднішній день зареєструвати фізичну особу підприємця, але наскільки я почув, вона також є підприємцем, так? Цей чоловік є підприємцем. Якщо він приїхав сюди, такий чоловік, він просто, ну, на сьогоднішній день визначено, що фізичні особи, які не мають місця проживання в Україні, на сьогоднішній день на обліку перебувають у Генічеській ОДПІ Херсонської області. І якщо така людина, наприклад, хоче розпочати цей бізнес в Тернополі, значить вона повинна, скажімо, взяти тут, ну, як вже було сказано, посвідку на тимчасове проживання, так? Тобто оподаткування фізичної особи підприємця відбувається за її податковою адресою. Податкова адреса – це місце проживання фізичної особи. Якщо в неї буде тимчасове місце проживання на території Тернопільської області, значить, відповідно, така людина буде резидентом з відповідним оподаткуванням і так далі. Вичерпно. Чи треба тепер їхати в Генічеськ Херсонської області? Чи можна все це якось по-іншому вирішити? Навіть якщо вона буде ліквідувати своє підприємство відповідно до законодавства України, вона тоді, ну, наскільки мені дали поняти, вона втрачає своє майно фактично. Вона не зможе розподілити на території Росії це майно. Хіба що, якщо вона після того, як ліквідує в нас на Україні, пробувати зареєструвати в Росії це майно, відповідно до їхніх баз даних, і цю юридичну особу і далі ліквідовувати в Росії. Але такої практики, тобто, просто Ігор, не існує. Чи правильно я розумію, вони у всіх документах вказували як адресу,
адреса того будинку, в якому вони проживали. Вони втратять цей будинок? Ні, вони підприємство втрачають. Саме яке було підприємство. По причині того, що неможливо розподілити між учасниками. Тобто комп'ютери, так? Неможливо розподілити між учасниками майно, яке фактично не контролюється. Україна винесе рішення про розподіл, але воно не буде їм передане. На нього навіть немає ще права власності фактично в Росії, бо вони не зареєстровані. Отже, вони ризикують майно. Так, все одно. Тут колізія. Просто навіть якщо ми ліквідуємо в Україні, воно не ліквідується в Росії. Бази даних не узгоджені. Чого боялася Олена? Ми з нею довший час спілкувалися, і, можливо, не все ми показали і розказали в сюжеті. Так. Вони боялися втратити будинок, так, своє власне майно. Тому що у всіх документах вони вказували, закладений що от є будинок. Закладений будинок. Так. Як підприємець, навіть якщо він не отримує прибутку, чоловік Олени має все одно платити податки і платити так, їх на території... Вимагають. Криму платити від них податки. Так. Вимагають. Хоча вони згідно законів Російської Федерації. Так, але вони не зареєстровані навіть. Але від них вимагають все одно. Вони не зареєстровані. Чи можуть конфіскувати цей будинок, потім його продати і от в такий спосіб покрити? Ну, я думаю, ми, напевно, не можемо говорити про те, можуть конфіскувати будинок чи ні. Це вже, скажімо, не наша компетенція. Але я хочу просто, якщо по-людськи продати людині, для того, щоб продати будинок, її відповідно зареєструвати. Найперше. Так, будинок чи квартира, що, ну, любе майно, щоб це не було. Якщо вона зареєструє майно, яке мала ця людина на території Російської Федерації, і тоді вона, відповідно, його зможе продати. І вони так і намагаються зробити. Пам'ятаєте, вона розповідала, що на це потрібно півроку. Але час іде, і всі страшенно бояться цього 1 січня. Так. Там мають прийняти перенесли, якийсь новий пакет документів. Було 16-й рік. Вони на перенесли дату на 15-1 січня. Було 1 січня 16-го року, от вони тільки починали анексію, а потім перенесли. І чого там зараз така, ну, таке робиться? А що, там, власне, який пакет документів, що вони мають прийняти? Я не можу сказати, ніхто не може знати, що буде далі. Отже, ну, поки що ця сім'я діє, я думаю, правильно, там, мабуть, намагається реалізувати. Як зазначалося в сюжеті, ця людина каже, що завершується перехідний період, він має тривати до 1 січня 2016 року, вони на рік скоротили, він буде до 1 січня 2015 року. А якщо, ну, завершується перехідний період, значить, відповідно, там будуть діяти всі закони Російської Федерації з 1 січня. Вони, хоча, як було видно сюжету відомо, що, і кажуть, хоча цей підприємець, він там не зареєстрований і не взятий на облік, так, відповідний орган, але він вже сплачує там податки. І Україна відповідно до законів Російської Федерації. Так. Ні, відповідно до закону про вільну економічну зону Крим, якщо підприємець не поміняв своє місце проживання, значить він звільняється від сплати всіх податків, подання звітності і штрафних санкцій, крім митних декларацій. Все вірно. Хоча це взагалі проблема як? Типова для тих, хто приїздить в наш край? Чи не типова? Чи чули ви колись про щось подібне? Оксану і Ірину. Ну, проблема, я прошу вибачення, проблема не типова, тому що в першу чергу ця сім'я переїхала на материкову частину України з патріотичних переконань. Це було зразу задекларовано ними, приїхали вони перед 1 вересням, коли дітей треба було віддавати до школи. І була озвучена така проблема, що неможливо виховувати дітей в Криму з такими переконаннями, які панують в цій родині. Вони вже... Це дуже добре, що ви на цьому акцентували, тому що не раз спілкуючись з тернополянами, я чую, а чому люди сюди приїхали, їм там нічого не загрожувало. Це ж не Донецька, не Луганська область. Дивіться, от, власне, тепер вони зрозуміють. Найосновніша проблема переселенців вимушених – це негативний їхній імідж, створений соціальними мережами. Друга велика їхня проблема, що частина цих переселенців таки, да, відповідає цьому створеному іміджу. І через це страждає інша частина переселенців, які саме через патріотичні переконання, так як ця родина виїхала як із Криму, так і ще в квітні, травні місяці з зони проведення АТО. Як на мене, першочергові завдання ми, як Тернопіль, як Тернопільська область, місто Тернопіль і район, ми виконали перед переселенцями з обох територій. Тобто ми забезпечили їхню життєздатність, першочергові їхні потреби. Я рахую, що проблема, яку зараз ми висвітлюємо, це проблема другої черги, скажімо так. Ми зараз вирішуємо проблеми людини, яка перебуває, власне, в Криму. Коли є де жити, вона, коли є що не... їсти дітям, так, то можна вже тоді дбати я і про бізнес. Я не спорю, це є проблема, але це не проблема, як на мене,
переселенців. Переселенці – це мама з трьома дітьми, яка приїхала сюди. Ці проблеми повністю нами і разом з її допомогою, безперечно, тому що вона прагнула сама собі допомогти, і тому так гарно склалося і з житловим, і з роботою, і з дітьми, і школою, і з садочком. Друга черга проблем – це є дівчата з відродження. Нації допомогли, так. Про них неможливо не згадати, тому що Олена показувала нам теплий одяг, яким вони забезпечували. Наприклад, я як волонтер, чи будь-яка волонтерська організація, я не можу допомогти людині, її чоловіку, який знаходиться там на території окупованого Криму. Тобто, це не його, це не одиночна, це не тільки він ексклюзив. Так. Це не ексклюзивна проблема, це проблема загальна для багатьох підприємців, як і Сходу, так і Криму. Ну, я думаю, це вирішується. Це не є таке не... Але оскільки вони звернулися до нас з цією проблемою, давайте будемо намагатися її вирішити, а потім перейдемо до, можливо, більш важливих для тих, хто є на території нашої області проблем. Єгор, а така проблема для тих, хто виїхав з Криму в інші області, вона актуальна? Таких людей взагалі багато? Тут не просто ще постає таке питання, вони зареєстровані там, в Криму, відповідно до законів Російської Федерації. Вони ж всі громадяни, які були зареєстровані там, фактично, ну, знову ті самі бази даних, все ж було взято за основу, через то від них вимагають. А от після того, як вони отримали в реєстраційній службі пропис в довідці про те, що вони тимчасово переселенці, про фактичне місце перебування на території України, бо, наскільки відомо, чоловік також це оформляв, то вони, от як зазначав мій колега, що вони були б звільнені від оплати податків, якби вони були на території Криму. Але вони взяли вже тимчасове місце переживання тут. І я їм, що я можу зробити на рахунок підприємства для початку, це внести зміни до ЄДПРО, піти в реєстраційну службу на Київську ТРА і взяти форму 11. Їм реєстратор допоможе заповнити там зміна місця проживання, буде відповідно до взятої їхньої довідки, де імміграційна проставила відмітку, щоб вони хоча б тут звітність подавали. А можливо, потім вже будуть прецеденти, і, бо на даний момент немає ліквідації підприємств з майном в Криму відповідно до законів України. Люди бояться, бо їм все одно, вони зараз намагаються вирішити проблеми там. Саме з взяттям на облік їхніх підприємств, майна, будинків, всього іншого. Бо от, що буде після перехідного періоду, можливо, воно саме візьметься, а може й не візьметься. Люди не знають, через що там таке відбувається. Не знає цього і пенсійний фонд. І податкова. Запис ми ще переглянемо, але там також згадували про те, що важко щось прогнозувати, що навіть в Україні, як зміняться закони з 1 січня, а ми говоримо взагалі про іншу державу. І ще одна проблема, про яку згадувала Олена, вони не можуть зареєструвати авто. Я телефонувала МРЕО, чекала на інспектора, який мав би дати коментар. На жаль, ми не зустрілися. Але адвокат Анатолій Мовчан стверджує, що прописка не має значення. Якщо люди хочуть зареєструвати авто в Тернополі, вони приходять на Бережанського МРЕО і авто реєструють. Тут проблем, Олено, не мало би бути. Вони просто не освічені в цьому питанні. Ще про що переживала Олена. Сім'я чимно сплачувала податки, а чи будуть вони мати пенсію в Україні? Чим керується пенсійний фонд? Зараз послухаємо, у нас є запис. На сьогоднішній день пенсійне забезпечення громадян здійснюється у відповідності до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. До 2004 року призначення пенсії здійснювалося по Закону про пенсійне забезпечення. Відповідно до цього закону, основним документом, що підтверджує стаж особи, є трудова книжка. Починаючи з 2004 року, виникає вже таке поняття, як страховий стаж. Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який сплачені внески в сумі не менше, ніж мінімальний внесок. Сьогодні наявність стажу безпосередньо пов'язана із сплатою внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та соціальне страхування. Тобто до страхового стажу зараховуються лише ті періоди, протягом яких сплачували страхові внески. Відповідно до статті 24 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, періоди трудового стажу до набрання чинності закону
Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування зараховується на умовах і у порядку, передбачених раніше діючим законодавством, тобто на підставі трудової книжки, довідок з місця роботи чи інших документів, які видані відповідно до вимог законодавства. Період роботи після 1.1.2004 року зараховується до страхового стажу лише виключно за умови сплати внесків. Страховий стаж обчислюється територіальними органами пенсійного фонду на підставі даних, які містяться в системі персоніфікованого обліку. Тут ми користуємося лише індивідуальними відомостями про особу, які накопичуються в органах пенсійного фонду на підставі поданих звітів роботодавцем або, якщо ця особа є суб'єктом підприємницької діяльності, нею також щорічно подавалася звітність про суму нарахованого доходу застрахованих осіб та суми сплаченого єдиного внеску. Крім того, до страхового стажу передбачено зарахування ще періоду отримання допомоги по безробіттю, часу догляду за дитиною до досягнення трирічного віку та інші періоди, які передбачені законодавством. Що стосується Криму, то всі дані про застраховану особу, які накопичені в системі персоніфікованого обліку, використовуються при обчисленні стажу та для призначення пенсії. Знову ж таки, конкретну інформацію про стаж особи можна надати лише за наявності, якщо особа звернеться, точніше, до нас з ідентифікаційним кодом, трудовою книжкою та іншими документами. Хочу ще раз наголосити, що страховий стаж обчислюється на підставі даних персоніфікованого обліку за умови сплати єдиного соціального внеску. Це є заробітна плата, якщо особа працює, забезпечує роботою роботодавець, то сплачує внески роботодавець. Якщо це є субєкт підприємницької діяльності, то об'єктом сплати внеску є дохід. А також є такий вид добровільна участь, коли особа заключає договір і сплачує внески страхові добровільно. Цей період також є страховим стажем. Пенсійна реформа стартувала ще в 2004 році. Проте пенсійне реформування ще досі не закінчено. Останні реформи пройшли з 1 жовтня 2011 року, і тут були підвищені пенсійний вік для жінок, мінімальний страховий стаж. На сьогодні пенсійне забезпечення здійснюється за наявності 15 років страхового стажу і при досягненні особою віку 60 років. Тому сказати, які умови пенсійного забезпечення будуть майбутнього, наразі неможливо. Дані персоніфікованого обліку особа може в нас отримати, звернувшись з паспортом, просто особисто, написавши заяву про отримання даних. І вона буде бачити, що в неї є накопичено в системі персоніфікованого обліку, за які періоди в неї є страховий стаж. В Криму Пенсійний фонд України також працював до того, як дана територія була визнана окупованою, і всі внески обліковувалися, і вони є доступні для користування. І на сьогоднішній день ми їх використовуємо, зараховуємо трудовий стаж. Отже, до даних персоніфікованого обліку Пенсійний фонд має доступ і не обов'язково демонструвати паспорт з пропискою. Отже, тут також проблем немає. Олена звертається в Пенсійний фонд і дізнається, яку вона за законами, які діють на сьогоднішній день, яку пенсію вона буде мати. Нічого тут складного немає. І я думаю, що ця інформація, вона буде для всіх цікава переселенців, які проживають на території Тернопільської області. Наступна проблема, яка виникає, і виникає доволі часто, це погашення кредитів тими людьми, які от приїхали до нас з інших областей. Власне, які проблеми тут виникають, тому що з цими проблемами найчастіше звертаються все ж таки до адвокатів. Ну, на даний момент, якраз якщо брати цю сім'ю, вони жили в Криму, і ми пам'ятаємо те, що відбулося, коли Приватбанк закрив повністю свої всі філії. І в один момент і люди лишилися в повітрі. Так як вони громадяни України, якби вони мали рахунки, вони могли б їх легко опрацьовувати на території України, приїжджаючи в банкомат, знімати гроші. Але в них там були відкриті дві кредитні лінії. І на даний момент вони зверталися до Приватбанку, та їм там однозначно відповіді не дали. Їм сказали, що з плином часу їм зараз навіть не потрібно гасити
кредитну лінію. У них є гроші, вони можуть. Але вони... А що значить не потрібно гасити? На даний, а відсоток на даний момент, росте? Так. На даний момент вони за це і переживають. А за відсоток вони потім чим так, будуть розплачуватись? Майно? Переживають. Так, за те, що буде нарахована там, пеня і штрафні санкції. Бо там вони ще, здається, по овердрафту взято. Там інший порядок. Але їм банк зазначили, що на даний момент їм ну, не обов'язково погасити, бо вони не можуть їм сказати точну суму, хоча вони ну, повинні, бо банк свій розрахунок зробити. Але вони ну, не знаю, яка ситуація. Я не звертався з ними в банк. Єгоре, я спілкувалася з людиною, яка знається на банківській справі. Це спеціаліст, який працює в іншому банку, не в приваті. І він порадив звернутися в Нацбанк. Сказав, що там також проблеми, по ідеї, не мало би бути за однієї умови. Якщо там от, нормальна кредитна історія в цієї сім'ї. Ну, наскільки мені відомо, не все добре. Які не... проблеми виникають, коли люди звертаються в Нацбанк? Національний банк України на рахунок кредитних ліній? Чи на рахунок кредитних ліній людей, які були в Криму? Чула я таке, що не завжди є доступ до персоніфікованих даних. Якщо пенсійний фонд може все це проглянути, то от там якісь виникають проблеми. Ну, які є... саме, скажіть? Ну, є різні ситуації. Наприклад, недавно наша організація стикалася з одним бійцем АТО, з іншою його жінкою. Нас попросили від самооборони, знає, ну, працювати в юридичній сфері. В неї дуже ситуація незвична виявилася. В них відкрита кредитна лінія на чоловіка. Згідно закону України про стан забезпечення військовослужбовців і членів їх сімей, вони повинні бути звільнені від оплати відсотків, штрафів і пені. В статті 14, пункт 15, здається, там зміни були в жовтні. Але чомусь банк продовжує нарахування. Вони зверталися в банк, зверталися в Національний банк України. Банк давав роз'яснення, зверталися, ми зверталися з заявою. Та потім дещо всплило, що ну, не знаю, що це, чи це злочин, чи це просто збій в системі. Но їм прийшла відповідь, що її чоловік фактично, всі дані чоловіка, кредитна лінія, номер договору, все, її чоловіка, на що було зареєстровано, дата, все, ім'я іншої особи. І просто ім'я інша особа значно, невідомо якої. Які і здійснюється ну, якраз компенсування. Ну, це зрозуміти, ситуація що сталося, сталося, що це за така детективна історія, але це вже тема наступної передачі. Не знаємо, як так могло вийти. А зараз ми продовжуємо говорити про проблеми, які виникають у біженців, які проживають, власне, на Тернопільщині. Я ще хочу додати колегу, з 15 жовтня діє закон про тимчасові заходи на період проведення антитерористичної операції. І статтею 2 цього закону встановлено мораторій на нарахування пені і штрафів на основну суму заборгованості за кредитним зобов'язанням. Тобто вся пеня і всі штрафи, що були нараховані у період з 14 квітня, вони мають бути ліквідовані, тобто списані. Для кого це діє? Для кого саме? Я так думаю, що не для всіх жителів України. Ні, це діє для тих, ну, скажімо, платників, які перебували і перебувають на даний момент в зоні антитерористичної операції. А якщо вони виїхали з зони антитерористичної операції? Ну, тут вже треба, я думаю, розбиратися з працівником банку, тобто запросити банкірів, які би пояснили, як воно діє, хто виїхав, хто приїхав і як з ними далі бути. Ми обов'язково це зробимо у наступних передачах. Можливо, ми зможемо допомогти ще якійсь сім'ї. Оксано, будь ласка, розкажіть, якщо є така потреба. Я хочу зазначити, що якщо ситуація з перереєстрацією бізнесу не є зовсім типовою для всіх переселених громадян, то загроза втрати майна, вона переслідує буквально кожну сім'ю. Всі переживають через те, що будинок, дача, земля, яка залишилася там, не буде належати майбутньому їм. Їм можуть просто знищити під час бомбардування. Так, рано чи пізно ми зіткнемося з такою великою проблемою, тому будемо просити долучитися всіх
громадських активістів і так далі для допомоги переселеним сім'ям в цьому питанні. А власне, як можна допомогти, Єгор? Якщо майно залишилося там, як його не втратити? Фактично. Адже люди виїжджали, це не той варіант, от як з цією сім'єю з Криму, що вони багато часу сиділи на валізах, але вони ще чекали, що зміниться ситуація. Там треба було виїхати дуже швидко, тому що дійсно була реальна загроза, можна було загинути. Відповідно до законодавства є закон про забезпечення прав і свобод тимчасово переміщених осіб. І держава декларує те, що вона повинна забезпечити вивіз майна рухомого особі, допомогти з місця проведення АТО чи навіть з Криму. Ну, як це відбувається, я не можу сказати, бо закон тільки прийнятий 20 жовтня, здається. Не можу сказати, як але відбувається такий процес. Закон є. Так, є, ну, він був. І якраз відповідно не цього можна закону, керуватися. Він цього закону, там після того була постанова якраз про виплати тимчасовим переселенцям 882 гривні на непрацездатного і половина на працездатну особу, але не більше 2700 на всю сім'ю, здається. 2400 на всю сім'ю, якщо я не помиляюся. І щойно Оксана сказала, що будемо просити волонтерів допомогти громадській організації. Власне, Іра, а як ви можете допомогти в такій справі? Я думаю, що Оксана мала на увазі, будемо просувати якнайшвидше хоча б прийняття закону про компенсацію на втрачене житло, відновлення і втраченого житла. Були розмови ще з липня місяця, ідуть розмови в Кабінеті міністрів про компенсацію. Наскільки я розумію, звучала цифра 150 тисяч гривень на повністю втрачене житло. І передбачені суми на ремонт, косметичний ремонт з відшкодуванням відповідно до членів, до кількості членів сім'ї. Я думаю, що це буде реалізовано, тому що інакше бути не може. У мене є біженці, які приїхали, втративши повністю розбомблене має житло. Тобто їм повертатися там нема куди. Якщо хтось ще мав земельні ділянки, де можна відбудовувати самостійно відбудовувати будинки, то є втрачені багатоповерхівки розбомблені. Тому держава повинна буде компенсувати, не знаю, можливо, вони будуть відбудовуватися загально в складчину ці будинки. А тут, зараз на місці, я не знаю, що ви мали тоді на увазі. Але чула, що мала на увазі, ми ще зараз перепитаємо, але чула я таке, що досить багато людей повернулися туди, звідки приїхали. От яка подальша доля цих людей, куди вони, власне, повернулися, чи знали вони, куди дивлячись, вони хто їдуть? З яких мотивів повертаються. Є частина переселенців, які повертаються на визволені території. Це Слав'янськ, Краматорськ, визволені території. Є частина людей, які повертаються через саме в Донецьк, в Луганськ, і в райони, і в область, які повертаються через те, що неможливо вивезти деяку частину сім'ю. Старенькі відмовляються категорично виїжджати. Ну, це фактично це проблема кожної сім'ї індивідуально. Кожний поступає в міру, скажімо так, сімейних традицій. Хтось бере і переконує виїжджати стареньких, хтось повертається туди доглядати за ними і відповідно і везе туди назад і дітей маленьких туди. І ризикує. Ризикує, фактично вони стають заручниками тієї ситуації. Вони ускладнюють роботу нашій армії, перебуваючи там на території. Повертаються з різних причин. Ну, хто? Але безпечніше їм зараз перебувати тут, так? Там, де окуповані території, безперечно, вони, я вважаю, ну це моє особисте переконання, я розумію, що там є частина людей патріотично налаштованих, які там залишаються, ну, для якоїсь, може, підпільної роботи. Ну, я вважаю, що незахищені категорії, такі як жінки, діти, старі і хворі, повинні були беззаперечно покинути цю територію. І вони мали мільйон можливостей це зробити. Тому що я знаю, що і МНС допомагає, от то, що ти казав, допомогти нерухоме майно, допомагають і волонтери, і працівники МНС вивозити таке рухоме майно, і транспортують і важкохворих людей, і лежачих людей транспортують. А було чи є мінімальне потім можливість бажання десь тут їх розмістити є на Тернопільщині, є оцих важкохворих людей? Є. Саме таку категорію, для такої категорії в нас ще є місця для розміщення. Це геріатричні інтернати, санаторії
і діти хворі на ДЦП. Ми маємо можливість розміщення такої категорії громадян. У нас проблематично саме в місті Тернополі влаштування, скажімо так, фізично здорових людей, ну, але зараз з отриманням компенсації на житлові витрати вони отримали можливість самостійно собі орендувати житло і працевлаштовуватись. Я кажу, потрібно з їхньої сторони мінімальне бажання і сприяння. Якщо людина приїхала і от нати мене беріть, ви мені должны. Це буде дуже складно такій людині допомогти. Людина повинна хотіти сама влаштуватися і почати зрозуміти, що їй треба починати життя з чистої сторінки, скажімо так. Підказують мені, що залишається у нас лише 3 хвилини. Панове, ваші поради тим людям, які приїздять в нашу область, в яких виникають певні проблеми, або що робити, щоб ці проблеми не виникали, наприклад, от у підприємців, так? І, можливо, їм можуть допомогти і інші. Волонтерською роботою, можливо, хтось може віддати на якийсь час своє житло. Давайте підбивати підсумки, власне, хто, як і чим може допомогти цим людям. Центри соціальних служб готові надати всі види передбачені законом допомоги. Нехай переселенці звертаються за юридично вказаними адресами, де їм детально нададуть ґрунтовну інформацію, яка їх буде цікавити. Пане Андрію, ну, це, певно, вже неодноразово говорилося в ваших передачах, що при всіх територіальних органах Державної фіскальної служби на сьогоднішній день є центри обслуговування платників податків. Тобто людина має якусь проблему, вона туди приходить, на місці вони повністю цю проблему можуть вирішити. Так що запрошую, якщо виникають якісь проблеми, прошу звертатися до центрів обслуговування платників податків при будь-якому територіальному органі Державної фіскальної служби нашої області. Які документи при собі треба мати? Ну, для того, щоб вирішити якусь проблему, спочатку людина повинна прийти з тою проблемою, а вже на місці, думаю, її проконсультують і дадуть вичерпну відповідь, що, куди, як, де і коли. Отже, можна звертатися навіть без документів, адже ситуації бувають різні. Звичайно, як людина війна приходить і її потрібно навіть, ну, якась сама проста консультація, то ніхто людина не буде вимагати документи, щоб вона якийсь там документ показувала. Тобто, якщо їй щось буде цікавити, значить спочатку їй порадять, що, з чим, куди, і вже відповідно на місці будуть орієнтуватися, як далі спрямувати ту людину, щоб вирішити цю проблему. Ірино, поки що всі проблеми вирішували. І вирішували їх доволі легко. А що потрібно для того, щоб і надалі їх вирішувати так само легко? Що потрібно? Руки, розуміння людей? Потрібно їхнє бажання співпрацювати, потрібно їхнє бажання налагодити своє життя. Ми зі своєї сторони готові допомогти. Ми вже відпрацювали алгоритм дій, ми вже це не квітень місяць, коли ми не знали, що робити. Ми вже знаємо, які ми категорії очікуємо, яка категорія себе веде. Єдине, що вимагається з їхньої сторони, хоча б мінімальний крок на зустріч нам. І бажання, мабуть, сформувати оцей позитивний образ людини, яка приїхала з Криму або з зони АТО. Ну, в нас залишаються свідомі громадяни. В нас на даний момент продовжується ще досі формуватися фонд житла комунального, наприклад, при міській раді, з якого йде виділення житла для тимчасових переселенців. Там йдуть певні дотації, наскільки мені відомо. Так. Наскільки мені відомо. У нас, можливо, не в нашій області, але воно здійснюється по Україні. І що органи місцевого самоврядування, вони не цікавить переймають. Саме Тернопіль, ми ж в Тернополі живемо. Тому мене здивувала твоя заява про формування комунального. Ні, вони формують, можливо, ну це не називається як фонд для надання, але міська ж рада сприяє виділенню житла. Наприклад. На жаль, сьогодні у нас немає представників міської ради. Знову, на жаль, це вже стає доброю традицією, вони ігнорують нашу передачу. От, власне, щоб прояснити ці проблеми, мабуть, звертаєтеся до них. У мене, на жаль, це не вийшло. Проблем і непорозумінь, яких неможливо вирішити, не буває. Часто на це йде багато часу, часто ми очікуємо в чергах. А цей час можна використати на більше корисні речі. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі. Thank you.